Завтра Україна відзначатиме День працівника соціальної сфери. Напередодні свята співробітників будинку для літніх людей у червоній зоні Донбасу привітала ініціатор платформи «Жінки за мир». За словами Наталії Королевської, такі будинки-інтернати – єдина надія для стареньких. І попри бойові дії, інтернат в селищі Нижня жодного дня не припиняв свою роботу. Обидно те, що, звісно, вони не отримують за це ні дополнительної доплати, не получают никаких -то баснословных зарплат. У них максимум несколько тысяч гривен зарплата сегодня. А люди рискуют жизнью. Персонал не укомплектован, потому что найти сегодня сюда работников очень сложно. Нагрузка двойная, то и тройная. Но ответственные социальные службы не бросают людей на передовой одних.